В концепції реформи екологічної інспекції передбачено ліквідація так званих ПЕКів, пунктів екологічного контролю на митних переходах. Більше того, я вам скажу, що з 1500 екоінспекторів, які працюють в Україні, порядка 800 – це є інспектори, які працюють на ПЕКах, і 700, які працюють на іншій території. Я вважаю це неприпустимим. Треба змінити цей баланс. Так? Ми прийняли рішення просто ліквідувати інспекторів на переходах. Більше того, сьогодні вже перший маленький крок зроблений. Радіаційний контроль ми передали до пограничників, але в 2017 році ми проведемо, я сподіваюся, реформу екоінспекції. Ми ліквідуємо ПЕКи, тобто цих пунктів екологічної контролю на кордонах. І я взагалі, якщо чесно, хочу ліквідувати екоінспекцію, замість неї створити новий орган і повторити реформу таку суттєву переходу а-ля з міліції в поліцію. На екологічному рівні. На екологічному рівні.